Bah ouais, je sors la bécane, j'fume la peur. Je m'en bats les couilles, c'est dangereux sa mère. Je vois que des barreaux en fer. La bécane crie et je sors de l'enfer. Sur un gros fer, bah ouais, je sors la bécane, j'fume la peur. Що потрібно для людини, яка багато друкує і грає в ігри? Ергономічність, роздільність, тобто можливість використовувати тільки частину клавіатури, та функціональність. Саме такі переваги я знайшов у цій клавіатурі. Її назва Korn. Це open-source проект, а це означає, що усі сходники знаходяться у вільному доступі. Тому залишається тільки замовити необхідні компоненти та приступити до розробки. Для цього нам потрібно Arduino Pro Micro Type-C, OLED-модуль, аудіороз'єм TRRC Jack, кнопка, яка буде виконувати роль скидання, свічі для механічних клавіатур, кейкапи, ну тут на свій смак, стійки М2 на 8 мм та 11 мм, гвинт М2 на 4 мм, діоди 1N4148, два вида конекторів, папа-папа, а також мама-папа, джек-кабель для конекту двох частин клавіатури, гумові підкладки. А також опціонально можна замовити OLED-світлодіоди. І саме головне PCB-плата та корпус у кількості 2 штук. Друковану плату можна замовити на таких сервісах, як PCBWay або GLC PCB. Особисто я обрав другий варіант, так як він без проблем здійснює відправку в Україну. Матеріал корпусу я обрав з акрилу та замовив в Україні. Як для мене, поєднання саме прозорого та білого акрилу дійсно виглядає непогано. Хоча в майбутньому я не думаю, що більше буду використовувати його, так як він має суттєві мінуси. Але про це згодом. А тепер саме цікаве. Збірка. Розпочав я з діодів. Для полегшення я просто загнув ніжки, щоб їх було зручно вставляти у плату у відповідні місця. Обов'язкове проходження контролю якості місцевим ревізором. І без його погодження прям нікуди. Після апруву приступаю до пайки. Насправді, саме цей метод пайки є не зовсім зручним, тому я не рекомендую паяти саме так. Існує дійсно дуже велика кількість різних методів і підходів, як це можна спаяти елегантніше. І так як в мене не було взагалі досвіду у цьому, я по класиці обрав самий, в кавичках, найкращий варіант. Але далі я обрав інший підхід, який значно полегшує цей процес, і скоро ви його побачите. Після діодів я приступив до конекторів. Я замовив конектор на 40 пінів, і їх я замовив декілька. Просто на всяк випадок. Для однієї частини клавіатури нам потрібно 2 конектори по 12 пінів і 1 конектор на 4 піни. Конектор мама-папа. Тобто на цілу клавіатуру нам необхідно 4 конектори на 12 пінів та 2 на 4 піни. Як бачите, за допомогою ножа можна відрізати необхідну кількість пінів. Відрізається це дуже легко. Також я завчасно підготовив ще 2 конектора на 4 піни папа-папа. Ці конектори будуть впаюватися в OLED-дисплей, який буде вставлятися в конектор мама-папа. Дуже важливий момент. Так як я використовую у своїй збірці OLED-модулі, необхідно просто спаяти 2 роздільні невеличкі доріжки. Якщо OLED-дисплеї не планується використовуватись, цей крок можна просто пропустити. Хочу відмітити те, що OLED-модуль насправді можна використовувати по бажанню.
В принципі, цей крок простий. Я просто припаюю конектори у відповідні місця. Щоб не зупинятися на цьому детально, куди саме припаювати конектори, можна почитати у документації проекту. До речі, це саме той момент, коли я зрозумів, що саме такий підхід, коли тримається паяльник в одній руці, а олово в іншій, дуже комфортний для мене. Тому я рекомендую вам саме цей підхід. Навіть місце пайки виглядає набагато красивіше, якщо так можна сказати. На цьому кроці я просто вставляю ніжки у конектори. В ці ніжки вставляється ардуїнка. Ось вам невеличкий лайфхак. Ніжки можна використати від діодів, які відрізаються після пайки. Це все потрібно для того, якщо в майбутньому виникне необхідність замінити ардуїнку, це дуже полегшить її заміну. Вона просто витягується і заміняється на іншу. Далі я приступаю до OLED-модуля. Конектор, який впаяний по замовчуванню в модуль, не зовсім підходить. Якщо модуль вставити з цим конектором, тоді висота всієї конструкції буде завелика. Тому я замінив його на конектор Папа-Папа, який підготував раніше. Насправді, тут можна застосувати точно такий же підхід з ніжками від діодів, як це було зроблено з ардуїнкою. У такому випадку можна відрегулювати висоту конструкції за рахунок довжини ніжки. Як то кажуть, up to you. Я обрав такий підхід. Конектимо модуль з PCB-платою. Ось що я мав на увазі, коли говорив про висоту конструкції. Один із самих простіших кроків. Встановлюємо. Припаюємо аудіороз'єм TRRC Jack та кнопку Reset. Прошивка ардуїнки. Конектимо ардуїнку до ПК. В програмі QMK Toolbox вказуємо шлях до прошивки, яку можна завантажити з GitHub проекту. Ставимо галочку AutoFlash. Далі необхідно закоротити на Arduino два піни GND та RST. Після цього відбудеться процес прошивки. Якщо ардуїнка вже встановлена в плату та має впаяну кнопку Reset, у такому випадку достатньо нажати на кнопку. Я вирішив показати саме такий метод, так як ардуїнку можна прошити, наприклад, на початковому етапі, коли ще немає кнопки Reset. Після успішного перепрошування ардуїнку можна відключити. Процес однаковий для двох ардуїнок. Наступний крок простий. Встановлюємо стійки 11 мм на PCB-плату та 8 мм на корпус, який тримає свічі. Встановлюємо свічі у відповідні місця. Обережно об'єднуємо PCB-плату з корпусом до розміщення свічі. Далі припаюємо ніжки до PCB-плати. При бажанні можна спиртом очистити плату від нальотів, але це не обов'язково. Прикручуємо нижній корпус до плати. На фінальному етапі встановлюємо кейкапи та прикручуємо захист до OLED-модуля.
Враховуючи, що у мене взагалі не було досвіду у радіоелектроніці, я дійсно дуже задоволений результатом. Також я б хотів сказати декілька слів про функціональність. Як ви помітили, ця модель не має кнопок з цифрами та символами. Це не просто так. Під капотом клавіатура Korn має підхід рівнів. Дефолтний рівень, як правило, це той рівень, який відповідає за букву. Наступний рівень може містити цифри та символи, а третій рівень взагалі може містити якісь службові кнопки, типу зробити скрін і так далі. Всього таких рівнів 4. Ці рівні перемикаються відповідними кнопками. Глобально я не відчув сильного дискомфорту при перемиканні таких слоїв. І найголовніший плюс цього функціоналу, що усі рівні можуть налаштовуватися вами. Щоб це зробити, не обов'язково знати програмування та змінювати код прошивки, хоча і це можливо. Є програми, які за допомогою візуального інтерфейсу допоможуть вам це зробити та одразу перепрошити вашу клавіатуру. Як окремий плюс, можна просто використовувати частину клавіатури, наприклад, граючи в якісь ігри. Але що то за розробка без ложки дьогтю? Взагалі цю клавіатуру я хотів зробити з підсвіткою. Вона використовує певне маркування, і при замовленні помилився. Різниця була в одній букві. Але все ж замови потрібні. Паяти леди виявилося ще тим випробуванням. Вони дуже маленькі, олово треба було припаяти так, щоб воно попало на плату і на ніжки, які знаходяться знизу корпусу. Мав проблему з паяльником, він дуже сильно грівся, що призвело до проблеми з доріжкою. Тому я вирішив відмовитись від ідеї з підсвіткою. А тема паяльників – це окрема історія, і список багів, з якими я зіштовхнувся, можна взагалі висвітлити в окремому відео. На кроці, коли я говорив про лайфхак з ніжками від діодів, він дійсно дуже полегшує життя. Вперше я використав ніжки від світлодіода. Вони виявилися дещо товщими, на відміну від ніжок від діодів. І коли я все спаяв, то просто не зміг витягнути ардуїнку. Як результат, мінус одна ардуїнка, та прийшлось робити цей крок заново. Після першого підключення один з OLED-модулів не працював. Напевно, це було пов'язано з кількістю олова в місці, де були припаяні ніжки. Просто повторно прогрів ті місця паяльником і все запрацювало. На кроці припаювання свічів до плати у мене закінчився припій. І я взяв товстий шматок, який купив на місцевому базарі у одного діда. Він реально запевняв, що це вещь, ще з радянських часів. Насправді я не дуже хотів його брати, але мені необхідна була така товщина для інших задач, а альтернатив просто не було. Тому вирішив його все ж таки придбати. Згадавши, що у мене є цей кусок, використав його і побачив, що він залишає просто купу нальоту. Зрозумів, що паяти треба тільки якісними матеріалами. Одна із самих цікавих частин. Якщо ви звернете увагу, я досить сильно вкручую стійки у корпус. Такого з акрилом краще не робити, так як він дуже сильно реагує на тиск. Тобто одразу лопається. І ось результат. Добре, що я замовив декілька видів корпусу.
Напевно, сама цікава частина у цьому розділі. Після того, як все було готово, я побачив, що 3 кнопки не працюють. І це прям печаль. Так як у мене не було мультиметра, зробив таку штуку. Дякую моєму другу Дмитру за пораду у цьому. Dans ce business balisé. Je sens la bécane. В принципі, за короткий час знайшов проблему і одразу замовив нормальний мультиметр. Я разом спаяв деякі ділянки, які не потрібно було спаювати разом. Прибравши лишній припій, всі кнопки запрацювали. Ось таке у мене було джорні. Дякую, що додивились до кінця, і надіюсь, вам було цікаво.